Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що вдалося заполучити зірку українського телебачення. Причому, яка насправді цією зіркою бути не хоче, але розумієте, він розуміє, що чим більше його фейс показують по телевізору, це я зараз не жартую, тим більше ви кидаєте йому донатів. А чим більше ви кидаєте йому донатів, тим більше його благодійний фонд під назвою «Реактивна пошта» зробить таких речей, яким потім наша артилерія буде вбивати ворогів. Це я прямо кажу. Тому, в принципі, зірка українського волонтерки Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Доброго дня всім. Бачиш, взяв і виклав все. Всі секрети, так. Да. Ну, з іншого боку, це дуже добре. Я вважаю, що ти дуже добре. По-перше, ти дуже хороший спікер, а по-друге, і повір мені, ти не розбираєшся набагато більше, бо деякі про неї дозволяють собі щось говорити. А при цьому ти ще й волонтер. Це ж ідеальне поєднання. Так, тому що в мене нема там формальної військової освіти, да, все, що я знаю зі слів там офіцерів, солдатів і так далі. Да, я не їжу на фронт, але знаю я багато. Да, це факт. Ну, от, власне. Як за дід з фронту щойно повернувся, весело там. Ну, зато твої подопічні працюють. Їдеш, так, ну, так, знаєш, сидиш так, вночі так. О, наші виходи пішли. Потім спригнув. О, это С-300 полетіло у відповідь. Ну, слава Богу, не по мені, то хорошо. Ще на Донбасі, кстати, чи на лінії фронту саме веселуха починається десь після тільки темрява починається, і сразу, знаєш, так, таке враження, так тиш, їдеш по фронту відрозі, тиша. Нікого, нічого, тільки так 11 вечора. Усіх бачив, все починає їздити, кущі, куди-то саушку везуть, БМПшки куди-то рулять. Головне в цей момент в танк не в'їхати, тому що йому пофіг, а тобі ні. От танк найнебезпечніший, товариші, да, вони і військові все це розповідають, кажуть, що на машинах ззаді ставлять спеціальний фонар, і коли ззаді шлючан, то фонар врубають, щоб він же в танки їде, в нього це забачене віконце, він нічого не бачить, типу, але ж парить. От, йому спеціально в то віконце на туди фари, типу, щоб щось побачив. Да. Ну, це найнебезпечніше, коли ти бачиш, як танк дрифтує отак, на дорогу виїжджає, щоб вписатися в поворот. Причому в метрах 20 від тебе. От це стрьомно на річній дорозі. Танка. В мене є секретне відео дрифта урагана, зарядженого в поворот, ураган, в якому, я звиняюсь, 16 ракет, в кожній ракеті по 50 кілограм вибухівки, і він такий в поворот входить дрифтом. Ну, це, по-моєму, не просто догана, це ще і, я не знаю, що для водія, ні? На цьому відео. Це, по-перше, взимку, ну, по слизькій дорозі, ну, це не влітку, не по асфальту. Він, в принципі, дрифтує, як це не дивно, так. Ну, ладно, добре, давай перейдемо до купи питань. Я знаю, що пан Павло завжди не буде все відповідати. Пацани, все ок, не забувайте донатити, але тим не менше, я тобі все одно ці питання позадаю. Ну, давай розпочнемо. Ну, по-перше, там зараз, коли ми в ефірі записуємо цю програму, ще не до кінця ясно, що конкретно там нам J7 будуть давати, тільки уривками там всяка військова допомога. Як тобі результати саміту НАТО, там в плані військової допомоги, там всього решта, гарантії, не гарантії, всі твої враження? От в мене сьогодні брали коментар і казали, ну от розкажіть, яку ми зброю отримуємо в результаті саміту. Саміт не про зброю, саміт геть про інше. Саміт про довгострокові домовленості, це щорічний саміт НАТО. І ми вже почули конкретику, да, у нас не буде ПДЧ, але у нас буде заміна ПДЧ під назвою, як вона там, прості господі, річний там особливий план для України, який по суті є тим самим ПДЧ. Да, ми його не виконаємо, ну, ймовірність, я думаю, дуже висока, бо ми банально не зможемо цього зробити, там не встигнемо, так. Знаючи наші неповороткість, нашу неготовність там до реформи, все інше, ну і війна є ще такий фактор цікавий. Але все одно це конкретика. Другу конкретику, яку ми чуємо, що буде підписали формальну бумагу про F-16, про навчання пілотів і так далі. Ну це, по суті, зелене світло, це вже питання часу, коли це відбудеться. Я був оптимістом, я вважав, що це буде приблизно вересень, листопад, але ну не сталося, як бажалося. Я думаю, що і зимка вже, взимку ми не отримаємо. Думаю, що більш реалістичний сценарій наприкінці навчання ми почнемо отримувати літаки. А навчання півроку, ну це значить весна. Ну тобто, на жаль, швидше ніяк. І це означає, що наступ український буде без підтримки авіації. Це мінус. Але ми чуємо про довгострокову підтримку. Ми чуємо такі дуже цікаві меседжі. Да, вони там не зовсім в форматі саміту, але то, що
Ми вам, Штати, дали касетні боєприпаси. І дали чому? Тому що ми не встигаємо наростити виробництво боєприпасів. Всі країни НАТО разом взяті роблять 65 тисяч снарядів на місяць, а Україні треба там 120-140 тисяч. Там Японія допомагає, значить, технологіями по виробництву буде вибухівку передавати. І тоді, коли Штати встигнуть виробляти таку кількість боєприпасів, тоді нам знову, так сказати, почнуть відправляти не тільки касетні, але і фугасні боєприпаси. В очікуваній для нас кількості. Все це означає те, що підтримка серед всіх країн світу є. Вона не зменшилась, вони не замирились від України, і вони готовні системно працювати. Програма на 500 мільйонів доларів на переходні стандарти НАТО. Це знову питання не про зброю, це питання про ті самі стандарти, про які всі дуже люблять розмовляти. Це не калібр гвинтівок, це не про калібр там гармат, це більше про там, систему управління. Систему управління, да, реформи, закупки, там стандарти води, стандарти харчування, формати даних. Ну тут мільйон питань, які треба доводити. Як не дивно, українська армія за період з 2015 року по 2022 рік, ну зараз я думаю, що не так швидко цей процес десь вони впроваджували ці стандарти, вони над цим працювали. Я там особисто знаю деяких людей, які над цим всім працювали. Штат міняли у нас під формат НАТО. І багато, ну той самий, я звиняюсь, пан Залужний, який у нас головнокомандуючий, це, я звиняюсь, стандарт НАТО, тому що раніше у нас головнокомандуючий, він був об'єднаний з позицією начальника штабу. Да, зараз у нас Шептала і Залужний. Дві людини. Це дуже правильно, мені здається. Це дуже правильно, воно розділено, тобто геть інші завдання у людей. Да, багато хто аналізує ці штати, вони кажуть, що штати натівські роздуті. Тобто там є багато там всяких замів, там виділений зам, який займається підготовкою особового складу. Ну, там нічого страшного. Да. Ну, ми до цього звикли, я думаю, що ми теж над цим також можемо працювати. Підсумовуючи, саміт НАТО для нас показав потужну підтримку. Всі розуміють, що головний ворог НАТО – це Росія і на другому плані Білорусь. І саме головне, що розуміють, що якщо зараз країни Заходу покинуть Україну, то вони з України отримують другу Білорусь. Ну, це да. Буде ще одна така проксі-загроза, яка буде на території, яких буде знаходитись зброя, там, де виріжуть всіх прозахідних, знищують там, відвезуть в Сибір, я не знаю, там, утилізують, там, розстріляють без суда і слідства і так далі. І буде друга Білорусь, в якій буде там герб УСРСР, чи як вона там називалась, прості господі. І це буде ще одна загроза для всіх інших країн НАТО. Ну, єдине, що зверни увагу, вони кажуть, що НАТО ні з ким воювати не збирається, там формально, типу, і все таке. Ну, я взагалі, в мене таке іноді враження складається, що НАТО все-таки це більше про недопущення війни, а не про те, щоб саме, от, власне, воювати. І це мене, я взагалі, в мене є велике питання, як далі буде відбуватися ця вся історія. Чому? Тому що в мене просто таке враження, що Захід до кінця сам не визначився. А як треба закінчити цю війну, це раз. По-друге, він не визначився з тим, яким йому бути далі, взагалі, що далі робити до кінця. Як, ну, то це навіть безвідносно абсолютно до України, насправді. Ну, Україна – це просто тригер, який це дуже добре підсвітила. І зараз, от скільки там, 75 років НАТО якраз буде, да? На Вашингтонському саміті. Ну, да? Здається, так, да. В 24-му році, ну, да. От, власне, мені здається, що дуже важливий момент полягає в тому, що і НАТО, от чому Столтенберга залишили, тому що це зараз якийсь певний перехідний період, коли вони собі визначаються, що їм робити, куди йти, куди біжать, кого мочити, там і все остальне. Ну, а Україна, тут і те, що ти сказав, є ще й політичні моменти, звичайно, дуже серйозні, про які не можна забувати, тому що, ну, я про це вже просто задобався говорити, про те, що не можна однією рукою призначати прямо перед самітом НАТО людину, яка брала участь в дискредитації президента Америки, а потім виходити і казати, чому ми не в НАТО? Чому ми дивно не в НАТО? Да? А однією рукою ти розказуєш, що Олаф Шольц там сосіска, а іншою рукою ти кажеш... І потім, знаєш, виходить Бен Уоліс, я не знаю, чи ти бачив, мене сьогодні прям пропёрла ця заява, коли його спросили, а що це за поведінка Зеленського була вчора, наприклад. Він сказав, ну, він же англієць, він сказав, ну, це окей, каже, ну, я би радив українцям проявляти трошечки більше благодарності за деяку допомогу, яка відбувається. Я би дуже прислухався, друзі, до слів Бена Уоліса. Да. Зарянчик. Особливо після Штормшедоу, так. Да. Між прочим. І ще багато чого решта, правда? Ну, Штормшедоу – це просто те, що на поверхні, те, що ми бачимо, те, що в новинах. А насправді, от, повертаючись до теми, НАТО не визначилось. Байден в всіх своїх меседжах каже, я зшив докупи назад НАТО. Бо НАТО – це було, ну… Ніщо, да, ні, вони, хто на базар, хто по дровах, хто куди. Правда. Да. І саме головне, що НАТО було про що?
Як зробити так, щоб нам гарантії безпеки дали США? Поєдина країна світу з боєздатною армією, там з авіаносцями, з ядерною зброєю і всім іншим, все, що у них є там в величезних кількостях. І зараз НАТО визначається, ну вони дійсно це не про війну, бо якщо воювати, то воювати будуть США. Про це мова. Дивізія піхотна США зайде, буде воювати, бо всі інші не просто не спроможні. А французи? Воювати. Що ж ти французів так недооцінюєш? Ну, хорошо, французи а молодці. А британці? Ну, не забуваємо, що французи знаходяться в НАТО на особливих умовах. В случаї, якщо буде війна, то Франція не буде підчинятися НАТО, вона буде воювати за НАТО, ну, тільки самі по собі. Ну, така цікава умова. А британці? Британці, у британців дуже потужний флот. Я вибачаюся. Один з самих потужних в світі, і сухопутної армії у них не склалася, тому що вони острів. А нафіг вони? Нафіг вона їм треба. Типу. І авіація у них, до речі, авіація у них все добре, все окей, да. Авіаносця у них немає, да. Це западло. Авіаносця немає ні у кого, я вибачаюся, недобудований авіаносець у Німеччині, і готовий... А ні, у Великобританії є авіаносець. Є, він авіаносець. Же там плавав там, є, до Індії. Є, він ще при Маргарет Тетчер. Як там, Квін Елізабет, якщо да, мені у них не виявані будують, да. То я з тими самими, у французів немає, нема, авіаносця, да. Оце звучить дуже дивно для мене, чому досі у них немає. У них є ядерні два човна. Le Terrible, класна назва, мені подобається. Le Terrible. Вони там їдять круасани у Франції. Чому ми сміємося? Насправді у французів одна з найкрутіших армій світу і воєнпром. Ти шикарний, насправді, жарти жартам. Реально офігенний. Ти розумієш, в мене є друг із Сум, який воював... Чому я не сумніваюся, що він саме з Сум? Ну, так, окей. Який воював, як його інтернет називається, народному регіоні французьким, отримав як його громадянство і не може повернутися в Україну, бо це для нього термін, бо у нас, як це називається, тоді, на той момент, коли він воював, це було найманство. Найманство, типу, він не може повернутися. Ну, це окрема історія. Я кажу, що там, ну, в них з армії все окей. Вони вміють воювати, вони готові воювати. Я вибачаюсь, війна во В'єтнамі, знаєш, це такий дуже широкий факт, який мало хто знає. Вона почалась за французів, не за США. Так, звісно, США тільки закінчилась їх жахливою поразкою при Дьєнь-Бінь-Фу, коли їх винесли хрінам собачим, я вибачаюсь. Ну, це ж теж правда. Французи, до речі, програли всі свої війни. І в В'єтнамі, і в Алжирі програли. І Бонапарт теж програв. Много воювати вони вміють. Добре, окей. Ну, воювати вони вміють. Вони саме цьому, повертаючись до питання, НАТО – це не про війну, НАТО – це про захист. Це создати такий союз, який всі будуть боятися напасти на його члена. Все. Бо дивіться, у нас є дофіга штурмшету, у нас є дофіга там всяких скальпів, ракет, там підводних човнів німецьких, там суперсучасних і прочі всякі херотіння. Не нападайте на нас, бо вам буде гайка, типу, краще не робити цього. Ну, от про це історія НАТО, а не про те, щоб дійсно воювати. Агресивний блок НАТО. Да. Ну, добре, ладно. І, чесно, зараз не хочеться там просто... Мені здається, я просто єдине скажу, що там ще дуже добре показана ця програма «Річна». І мені здається, нам ще дуже чітко сказали, у вас рік. До цього Вашингтонського саміту. Працюйте. І вони сказали це не тільки на саміті НАТО. Да? Вони це сказали в Лондоні. У нас приїхали, і там якась дівчина розказала, що о, там українська делегація запропонувала, значить, відмовитись від готівкових грошей. І це був єдиний меседж. Насправді, там була дуже серйозна конференція фінансова, там піднімалось мільйон питань. І на всі питання британці кажуть... Зробіть своє домашнє завдання, корупція, там, типу, всі ці судові реформи. Це ж все зрозуміло, це взяти і зробити, це ж не якийсь космос. Просто по процедурам лупашти, все буде чітко. І вони кажуть, що поки це не буде зроблено, да, ми вам будемо допомагати, да, ми вам будемо давати зброю, але членство в Союзі, ну, вибачайте. Ну, побачимо, чи нас почують наші шановні керівники, тому що, чесно, у мене питання, що це не до... Справді, це питання не до української армії. Українська армія, і, кстати, те, що вони прибрали ЛПДЧ, це, мені здається, в тому числі визнання того, що по факту армія, да, з точки зору управління, там ще багато чого треба доводити, але про плані боєздатності... Хоча ні, ну, це теж не було б неправдою так сказати, якщо чесно, що у нас вже все готове до НАТО... Я б так не сказав. Я б так теж не сказав, да. Ладно, мовчу. У нас не готово до НАТО, у нас дуже багато всяких різних питань, і сумісності, і навіть боєздатності деяких підрозділів, купа питань. Тобто не так все просто і прямолінійно. Да? Ну, я завжди, скажімо так, як той дипломат, я не люблю розмовляти про проблеми в армії, але їх багато, цих проблем, ну, реальна купа. Саме головне, це все, як кажуть мої знайомі всі сержанти, система згідно-відповідно, як вони це називають, знаєш? От ті, коли на одну доповідну треба писати другу, по це цей, там ще теж, значить, штабчик туди, все в журнал обліку журнала, обліку журнала, згідно такого, то та-та-та-та-та, і потім ти сидиш такий, мать, а воювати коли?
Ну, так, да, у нас там один із запитів, ладно, коли там принтери просять, а тепер вже просять шредери, щоб знищили секретну документацію. А спалить ні? Не по якісь документи є спеціальні, там, типу, як це треба робити, і там по ним там потрібен шредер, типу, який в труху перетрує. Ну, є такі, що вдовж ріже, а є такі, що в труху, типу, перерізає, там по цю, значить. А якимсь... попіл спалити це не працює? Це не працює, бо ти можеш з попілу прочитати теоретично. Там, ну, може якийсь лист залишиться, тобто треба саме різати, типу, і причому різати в труху. Отдільна історія, так. Да. Ну, документація – це все важливо, це все, так, да, класно, там… Українська це... паперова армія. Так, да, але її іноді буває занадто. Іноді. Я розумію тих, хто кліпає це все документацію, бо я сам ловив за руку, типу, всяких там не дуже гарних офіцерів, які там тягнуть додому все, що тільки можна. І не тільки офіцерів, і солдатів ловили, і все. Все це було. Так, да, контроль потрібен, так, да, документувати потрібно. Але треба знати міру. А саме печальне в цій історії, коли приходить черговий, як, прості господі, реформатор, і каже, ми зараз в нову систему зробимо, і все буде добре. І вся ця нова система виливається, що гоп, новий набір документів ще до того, що доробити, тобі треба ще реформаторські документи робити. Ну, да, такі реалії. Ну, перед тим, як ми перейдемо, власне, до обговорення того, що у нас відбувається на фронті, там, озброєнні, всього те, що мені більше за з тобою хочеться обговорити, ще одна дуже неприємна тема. Продовжується все одно, от історія з одеським воєнкомом, понятна, продовжується вал відосів, розмов про там, як роботять воєнкоми, людей там закидають в це і так далі. Нещодавно пан Резніков вийшов і сказав, те, про що ми говоримо вже років 9, що воєнкомати в тому вигляді, як вони там зараз називаються, ці комплектування та морально-психологічно, да, і щось допомогло. Що вони взагалі не мають бути військовими, в військовій структурі. Це має бути цивільна структура, цивільна кадровиків, які ще й премію мають отримувати за якісне, не знаю, формування, наприклад, бойової частини, підбір персоналу, ну, по ідеї, як це мало бути. Ну, я тільки питаюся, що це заважає от робити, от навіть прямо зараз я не можу зробити, просто паралельно формувати структуру, якщо так сильно хочеться. Ну, менше з тим. Твоя точка зору з приводу воєнкоматів, що робити прямо зараз, окей? То, що там треба робити в теорії, прекрасно, це супер. Прямо зараз. От ти ж розумієш, проблема, на жаль, я є дуже серйозна. Я тільки розумію, знаю дуже хорошо, чому? Тому що багато бойових офіцерів, моїх конкретно підопічних, ну, це такий один з таких шляхів, да, коли вже людина там поранена в віці, коли там які деякі там, скажімо, сімейні обставини, то вони переводяться в воєнкомати, щоб бути ближче додому і там працювати. І там доволі серйозні офіцери, ну, це там, ну, бойові офіцери, які знають, як воювати. Ну, там от яскравий приклад, там в Сумське там суспільне телебачення написали статтю, значить, що там, о, там офіцери, то все, значить, роздають повістки, там тралі-валі. Набіжало 500 ботів, причому ботаферма була сербська. Боже. Да. І почали там, типу, мільйон постів, це не воювали, вони там всі хапають, все погано, там трампорам, суспільне це діло проаналізувало. Угу. І зробили інтерв'ю з одним з офіцерів, який розказав, де він воював, ким він воював, що він робив, і під тим постом ноль. Значить, коментарів з сербської ботаферми. Я дуже близько спілкуюся з цими офіцерами, я спілкуюся дуже давно, ну, з 14-го року. Крім того, осознаюся в такій крамолі, за яку мене будуть всі ненавидіти, я допомагав Сумському воєнкомату. Допомагав, так, да, бийте мене, всі мене можете ненавидіти. Я а чим саме? Компухтерами. Там головна проблематика цієї всієї історії, коли тебе назначать завтра воєнкомом, ти приходиш, кажуть, оця кімната, оце воєнкомат. Отам шкаф, от це справи. Оце справи, яке воно стане. Ну, в якому стані? Отам шукають ці там діла особисті. І на завтра треба 100 призовників. Да, завтра у нас треба скомплектувати, ну там, я не знаю, роту, скажімо, там. І треба тобі спеціаліста, там людину з правами категорії С, наприклад. Треба людину, яка там розбирається, скажімо, ну, не знаю, там радіозв'язку. Як хочеш, їх так і шукай. It's not my problem. Ну, це класика історії воєнкомовської. І, ну, Сумський воєнкомат – це така кімнатка, в якій сидять чотири офіцери, які воювали. У них комп'ютери, такі лампочкообразні, типу. І з цих чотирьох комп'ютерів один робочий. І от як хочеш на цьому, так і працюй. Ну, друга проблема, другий приклад приведу. Кажуть, нам треба допомога. Кажуть, от у нас люди, ну, от ми там роздали повістки, люди приходять, вони всі знають цю історію. Вони стоять в чергах в воєнкоматі. Воєнкомат, ти зайшов, це режимна територія, там треба розписатися, да, в журналі. Да, вийшов, теж там тобі печатку ставлять. Да. Да, місто, тобто, в черзі, місто в черзі і так далі. Людина може маринуватися там 8 годин там, в цьому воєнкоматі легко. Ну, типа там ВЛК. У мене 7 там, було. Ну, от.
І ми повертаємося до назви, да? Центр комплектування там морального за там допомоги. І ми купували телевізори, щоб люди сиділи в черзі і дивились телевізор. Да, черга є, то ти не дінися, бо є процедура. Ну, я от просто кажу, що в цілому в армії мільйон проблем, а кожен воєнкомат – це теж проблема. Автоматизація, як вести ці справи, ну там все дуже печально. І що робити зараз? Ну, по-перше, комплектувати його дуже гарний крок, це коли воєнкомами назначають бойових офіцерів. Тобто бойовий офіцер, він знає проблематику. Тобто повиняти хоча б от всіх цих толстожопів, які там сиділи, як цей одеський воєнком 20 років на одному місці. Да. Що він, якщо він там 20 років тому в воєнкомі, він не знає реальної ситуації в армії, він не знає. Проблема – це якості людського составу, який він приходить. Приходять дуже різні люди. І коли кажуть, що у нас в армії виключно герої, там, значить, там слівки, там кого призвали, то і в армії. Да, там знаходиться такий середній зріз суспільства, який ви можете зустріти там в якому завгодно, в метро, в автобусі, в тролейбусі. От такі там люди в армії. Є герої, є прості люди, є там алкоголіки, є аватари, да. Є аватари, є там якісь прості мужики, просто якісь. Є прості мужики, роботяги там. Ну от, ну я з багатьма солдатами спілкувався. Є люди там інтелектуали, він тобі може розказати, він там працював програмістом, він там ще там щось був. А є люди такі, він сидить, він всю свою роботу робить там, типу, каже, ну, я буду відпочивати, буду дивитися телевізор там. Ну, окей. Окей. Ну, це весь, ну, я просто докажу, що є різні люди. Вони є люди, які будуть з тобою розмовляти там про поезію там Шевченка. Там, знаючи, а то є будуть, ну, я хочу подивитися шоу, там, 1+1, там, новини подивитися. Це його рівень. Ну, я не кажу, що 1+1 плохо, я кажу, що так люди відпочивають. І повертаючись до питання воєнкомів, воєнкоматів, питання номер один. Мотивовані люди повинні бути це там сидіти з боку воєнкома. Да, не коли... просто набрати абикого і обілетить каких-то лохов, у которых гроші є. Да, давайте чесно скажемо. Він повинен бути воєнкомом, тому що якщо він пригнав непонятно кого, от, до речі, а має бути, от до речі, друже, вибач, я на секунду приб'ю, дуже цікаве ти питання підняв. Може, от хто зараз заважає? Це один указ міністра оборони чи там командуючи сухопутних військ. Прийняти відповідальність військома за того, кого ти присилаєш частину. Тобто, грубо кажучи, якщо тобі... Я от щойно був, коли зараз до хлопців туди їздив, ну, я не буду на назву частини визивати, каже, нам присилають 50 людей, у нас, каже, є спеціальний кадровік, який назад відправляє, який виходить і каже, а ви що строїться на тому храм, быстро! Виходить, зазвичай, людей 40. Він каже, ці пішли, потім, ну, один-два залишається, розумієш? Чому воєнкомат не несе жодної відповідальності за тих, кого він відправляє в бригаду? Тоді, от хороше питання. От питання. Тоді повинна бути процедура. Бо у нас є закон. От мені дуже чітко колись пояснили, чим займається, ну, скажімо, військовий, чи там, я не знаю, там, ну, там, суддя, чи там, я не знаю, хто там, податківець, чи там. Він виконує закон. Все, що він робить, у нього є закон, в законі написано, видати повістку можна там, на службі там ще. Він видав повістку. Угу. Далі в нього є ВЛК. Військова лікувальна комісія. Да. Ця комісія написала висновок. Людина годна. І тоді питання до цього ВЛК, як вони роблять. Я був на цьому. Мені розказують людину шизофреніка нещодавно, уяви собі людину. Психолог полковий приходить, каже, ребят, ви в адекваті взагалі? Тобто людина, ну, каже, а він годний, в смислі годний, він же ж це шизофренік. Каже, от я провів дослідження, це класичний випадок. Як він пройшов ВЛК? Поясніть мені, будь ласка. От тут питання до ВЛК. Типу, от як вони проходять? Відповідальність? Ну, мабуть, повинна бути. Ну, типа, ну, я думаю, що це робить, ну, все ж таки не воєнком, бо воєнком він що, в нього дали бумажку, що він годен? Ну, я не знаю. Він це підписує, друже. Він заодно це підписує. Кожну справу він підписує людину, яка відправляється з цього ВЛК в частину. Ну, добре, він ж цю людину не бачить. Ну, йому ж не бачить. Він її прогнав через ВЛК. ВЛК не. Тоді питання конкретного лікаря, який поставив свою закарлючку під шизофреніком. А хто на лікаря давить? Воєнком. Він каже, давай швидше. Да. Да. Тому що його теж від нього вимагають. Я був на цьому ВЛК, я знаю, що це таке. Ти заходиш, там сидить людина, сидить терапевт, у нього нема навіть стетоскопа. Він каже, як ти себе почуваєш? Нормально все, слідуючий. А саме класне, це там цей психолог, психіатр, який сидить. Угу. Болели? А на шу курили? Годин. Проходите. Вот так. Да. И тут питание, ну,
З одного боку, да, треба комплектувати, треба людей, бо людей. Так, може, відповідальність, просто відповідальність за якість набраного персоналу. Я думаю, що от конкретно тоді треба йти по процедурі, да, тобто, якщо там потрапила людина шизофренік, наприклад, да, то конкретно є психіатр, який свою закарлішку поставив. Яку він має нести відповідальність за да, це? Він має нести відповідальність. Ну, яку? Ну, я вже не знаю. Це ну, не кримінальну, звісно, хоча хто його знає. А ну, якщо б ця людина загинула, наприклад? Я вибачаюсь, ну, як мінімум можна робити адміністративну відповідальність. Там, якийсь там штраф лупить, там, я не знаю, якусь 1000 гривень, там, типу, як мінімум. Ні, ну, я говорю, ну, я зараз фантазую, я навіть не знаю, яка це відповідальність. Я думаю, що якщо там взяти якогось юриста, він знайде якийсь спеціальний закон, він знайде якусь інструкцію, угу, і скаже, що, що було порушено, яка за це діло може бути відповідальність. Ну, треба це діло педалірувати. Ну, тобто, це треба. От ми зараз що... цим з тобою займаємося, в тому числі педалірувати. Ну, сподіваюся, що хтось цим буде займатися, бо ну, на фронті, я думаю, мільйон інших питань. Проще, дуже, це дуже болюче питання. Що ж я, ти не знаєш питання комплектування частин? Коли кого присилають дуже часто і кого набирають, ну, вибачаюсь. А те, що зараз в воєнкоматах прекрасна нова практика, коли людина приходить з представленням від частини направлення, йому кажуть, іди туди. Ти кажеш, ти що, дебіл? У мене частина, я вже туди йду, мене чекають. Іди роз... нахрен на полігон, давай, на 3 місяці і туди, я все, пішов. Я тобі дві історії розкажу. Перша, є люди, які шлють резюме в армію, резюме шлють, ну, резюме там на українській мові, типу. І кажуть, типу, от я хочу служити, служити в артилерії, там, типу, тралі-валі. Людина присилає резюме. Я відправляю куди? Ну, за МПЗ, за моральна. Логічно, да. Ну, кадровік воєнний, типу, військової частини. Кадровік відкриває, каже, клас, людина, забираю. Автослесарь, там, типу, інженер, те, що треба, там, типу, супер, там, типу, пишемо йому відношення. Написали відношення, я, ну, він отримав це відношення, ну, понятно, я в цьому процесі не. Приходить військомат? Приходить військомат, військомат каже, в учебку він приходить, учебку закінчує, штурмовик, вперед, чувак. Ну, от як це? От я просто відмовляюсь розуміти. Так. І закінчується тим, що він починає бігати по всім там інструкціям, і там за 2-3 місяці він переводиться, і в кінці кінців він приходить і робить тим, що ремонтує якусь там гаубицу. Може, те, що він робить професійно і класно, там, де він шарить, ну, тому що він автослесар. Інший приклад приведу. Людина... Да, піджак, але він артилеріст. В Сумах таких дуже багато. Ну, звісно, артяга. Сумська артяга, да, типу. Теж приходить, каже, мені прийшла повістка, я вчився на 2С3, резюме. Я відправляю на чарту бригади профільному товаришу. Клас, забирай. Супер, 2С3, все як треба, давай, типу, все, відношення трампорам. Людина приїжджає в учебку, в учебці йому кажуть, тобі ти більше 45 років, а ми беремо, типу, тільки до 45 років. Да, штурмовик. Ні, він повертається назад, типу, та в Суми. І Сум їде у Львів, і тепер він у Львові, типу, ну, в підвішеному стані, типу, ну, кудись він потрапить? Так він просто знав, що це конкретна військова частина там і так далі. Що, а, його ще записали, він хоче артилеріст, його записали в військову розвідку, бо, ну, є вакансія артилеріста, а є військові розвідки, типу, на грані, грубо кажучи. А тепер, пане Нарожний, перейдемо до ваших оцінок того, що у нас відбувається на фронті? Русня дуже активно розповсюджує, понятне діло, веселий крик і шоу «Український контрнаступ». Згорнувся, що ми, у нас нічого не вийшло, ми не змогли прорвати фронт. Явно рашисти зараз змогли забрати сили, вони зараз дійсно пішли в наступ на Куп'янсько-Сватівському напрямку. Причому так серйозно пішли, на жаль. Бої там дуже люті, я би сказав. В певному сенсі нагадує те, що було десь в березні місяці. От. Так само вони підвели зараз резерви під Бахмут, де дуже складно нашим хлопцям, вони там просуваються на деяких, але, ну, коротше, Авдіївка, в общем, все палає, весь фронт палає і так далі. Твої оцінки, що відбувається, які перспективи, чи дійсно ми щось не врахували? Прошу. Ну, дивись, Бахмут. Про Бахмут можна сказати, що там операція розвивається успішно. Там та сама штурмова і 5-та штурмова бригада, вони діють дуже успішно, вони зайняли все, що треба зайняти. Висотки, так. Да. Висотки, так, да, і вони контролюють Бахмут, прострілюють. Ну, не можна сказати, що так, да, все, ну, типу, ну, дуже... Рядом Русня на Іванівське продовжує перти з західної частини, пробувати наступати і по повній, да, програмі. Я говорю про Бахмут. Тобто, я розумію. В самому місті там Русня може робити, не знаю, що вони там будуть робити. Да, на Куп'янському напрямку вони наступають, але наші бійці там тримаються. Абсолютно. Тобто, не можна сказати, що у них там є якийсь успіх. Просто да? Люті бої, дуже люті бої. Знову на Торське цим разі пішли, знову Серебрянське лісництво, знову Стельмахівка, ну, всі ці назви, які, якщо ви хоч трошки слідкуєте за фронтом, щось для вас мають говорити. Куземівка там і так далі, тому подібне. Але основний напрямок нашого наступу – це південь.
Це очевидний факт, про це говорили і ГУР говорив, і хто тільки не говорив. І там все, що відбувається, там відбувається успішно, наскільки це можна бути. Пан Тарнавський, командуючий цього напрямку, він теж про це багато казав, що ми могли б наступати швидше, але ціною великих втрат. Втрат, в першу чергу людських, в другу чергу техніку, яку б ми там похоронили разом з людьми. Ну, он відео сьогодні Русня викладає, там десь ти бачив, Русня стоїть на фоні Бредлі. Ну, Бредлі і Бредлі. Бредлі – це розходний матеріал. Нам в останньому в пакеті допомоги 32 штуки США дали. Німеччина дала 30 мардерів. 40 мардерів. Да. Австралія 30 бушмастерів дала. Тобто це розходний матеріал. Задача Бредлі – всі читають, що там Леопард, Бредлі – це вундервафе. От він так, сідаєш в Леопард і поїхав до Севастополя. І в Ялті виходиш, да. Там виходиш, там, типу, все, приїхав. Задача геть інша. Задача – зберегти життя екіпажу. Задача – знищити ворожу техніку. І що зараз відбувається? Зараз відбувається планомірне знищення ворожої техніки. У нас, от, ну, я, самі цікаві напрямки, які, на що я більше всього звертаю увагу, це артилерійські установки, це РСЗВ і автомобільна техніка, автоцистерни, далі танки, далі ППО. Боюсь збрехати, останні зведення 17 штук артилерійських систем, 2 системи РСЗВ, там щось 19 штук автоцистерни і так далі. Чому так? Війна артилерійська. Все ураження робить артилерія. На другому місці механи, далі йдуть там всякі снайпери, і далі там йдуть всякі ударні дрони і все інше. У нас далекобійна артилерія порушила всю логістику ворога. Це не секрет. Мости, залізні дороги і вся логістика у ворога на південному напрямку на базі вантажівок. Тому кожна знищена вантажівка – це мінус боєприпаси на передній лінії. Ми очікуємо касетні боєприпаси. Коли прийдуть касетні боєприпаси, ситуація зміниться. Русня кричить, що вже вони типу, є. Не знаю, чи це правда. Я б, не знаю, я б не вірив їм. Я не вважаю, як за джерело інформації. Але вони кричать, що вчора вже біля роботи на наші такі вже почали касеточки роботи. Касетні боєприпаси знаходяться на складах в Європі. Тобто, в принципі, що там її вести? Ну, 2-3 дні. Ну, 3 дні, так. Да. Yeah. Якщо оперативно його там почнуть загружати десь там в Польщі там, чи в Німеччині. Я думаю, що це абсолютно реалістично. Може, навіть і є. Не провіряв, сам не бачив. Ну, да. Технічно така можливість є. Питання, коли ми масово на їх будемо отримувати. Тут є момент. От нам за весь час поставок нам США дало приблизно 1 мільйон снарядів, і всі інші союзники разом взяті ще 1 мільйон. Тобто 2 мільйони – це от максимум, скільки нам могли поставити. І вже кажуть, що вже нема більше. І вони кажуть, що більше нема, бо ми стріляємо їх з неймовірною кількістю. Ми за 2 дні стрілюємо приблизно, ну, за, хорошо, за 4-5 днів ми можемо стріляти місячне виробництво всіх країн НАТО. Місті взяти. Йо-моє. Місячне. От такий темп. Всі країни НАТО разом взяти зараз роблять 65, потолок 70 тисяч на місяць снарядів. А нам треба 90-100, так? Да? А нам треба 100-120 по-хорошому. І момент в тому, що всі ці 65-70 тисяч, вони ще хочучи ж поповнюють свої склади, то, що вони нам віддали, віддали не нам овер до хера. Тобто не всі 70 тисяч йдуть нам. Да, зараз там Японія вписалася в процес, бо Японія завжди ж була ж, типу, ми ж тут ні на кого не нападаємо. Піс-піс, да. Да, типу, але Японія сказала досить цієї всієї фігні, ми знаємо, що таке Росія, у нас ними картони, і Японія вписала цей процес і очікується, що буде 100-120 тисяч. І чи поки крей? Не буде, нам будуть давати касети. Я сподіваюся, що касет будуть давати більше, що касет будуть давати 120, може, на 140 тисяч. І ці касети, вони можуть стати переломним моментом. Бо касети – це дуже потужна зброя. Особливо в тих умовах, на яких вона відбувається. Тобто, знищує... А якщо закопаний? Ну, що ти зробиш, якщо воно в бліндажі сидить? Якщо воно в бліндажі сидить, ти можеш касити мінні поля, ти можеш касити бронетехніку. Ти можеш касити, ну, з бліндажа йому по-любому колись. Ти хочеш сказати, що касетні боєприпаси можуть викликати детонацію мінного поля? Легко. Ну, я, кстати, не знаю, я тому і питаю, чекай, чи це реально. Противопіхотна міна. Що таке касетний боєприпас? Касетного боєприпаса випадає, мова йде про американський касетний боєприпас, радянський відрізняється. В радянському боєприпасі це так, ну, якщо взяти касетний... Це чешуйка така випадає. Як випадає вагана. Така хрень, з неї, типу, три піратора, вона планує, не планує, крутиться і падає на землю. Американська... І не факт, що детонує ще, до речі. І не факт, що детонує, там приблизно 20% не детонує. А американський боєприпас, там міни набагато менше. Якщо радянський, от взяти урагановський, в урагановському 30 мін, а в американському ураган 220 мм, 320 кг ракета, вона здоровецька, і в ній 30 мін.
А якщо взяти 155-міліметровий боєприпас американський, 88. Тобто майже в три рази більше. Із цих 88 – 24 кумулятивні дії. Якщо ми кажемо про противопіхотний боєприпас, то це виходить, коли ця штука влучає, виходить приблизно, ну там не коло, там буде інша форма, така більша овалом, вона діаметром приблизно 250-300 метрів. В кожній міні вона нафарширована уламками. І вона, виходить, що от вибух, і у всі боки розлітаються ці уламки. Вона може вибухнути від контакту, може вибухнути затримкою. Тобто, якщо ми кажемо, що людина сидить в бліндажі, то падають гранати, вони з затримкою, вона може скатитися в окоп, може скатитися в бліндаж. Тобто тут вже питання, скільки відстріляли. Всі в бліндажі не можуть сидіти. А детонація мінного поля, я не зовсім розумію. Мінного поля. Помки, вони стоять на поверхні. Противопіхотні міни стоять на поверхні. Да, противотанкові не вибухнуть. Не вибухнуть точно, це вони треба, закопані. Коли, це що, ну, щоб чітко, конкретно вона впала на... Ну, це не, ну, майже, ну, ну, можливо, але це... Ми можемо сказати, що статистично це нереально. Дуже ті самі противопіхотні зніме 100%. Ну, я більш ніж впевнений. Що ж нам їх сразу не дали? Чому не дали? Це питання таке більш політично-гуманітарній сфері. Це вся ця історія, що там не все вибухає, діти знаходять там. Та хай українські солдати гинуть, да? Ну, ми подумаємо про якихось дітей в майбутньому, яких там... Може й небудь. Да, найближче. Ну, зато наші солдати мали гинути цілий місяць перед тим, як типу... Ну, так, да, ці солдати, я вибачаюсь, вони ж наступають на протипіхотні міни, і потім їх дуже довго треба лікувати. Да, це одне з тих питань, чому не дали ще при царі Горохі. Це ж не Ататакамс, не Такамс, це там не літаки. Що проблема? Ну, типу, ліваки будуть гавкати, так вони і так всякі мразі з этого, як там... Human Rights Watch. Срач там, этот Human Rights Срач. Открили свою, я вибачаюсь, хліборізку, і там вспомнили якийсь випадок, що хтось десь, що ой, там касетним боєприпасами колись там хтось стріляв і потрапив в цивільних. Я вибачаюсь. А по Харкову ці тварі не валили касеткою? По Харкову лупашили касетами, противокасетними, противотанковими касетними боєприпасами. Противотанковими. По Шалтівці прямою наводкою мразі валили. Да, я там... ці відео дуже добре пам'ятаю. Так, да, там, ну, всі бажаючі пишуть, там, касетний боєприпас Харків. Мільйон відео з різних тих самих, і вони, ладно, б один раз стріляли. Вони стріляли сотні раз по Харкову. Конечно. Тобто це було постійні обстріли. І спливають ці Human Rights Watch, які спомінають про якісь там гіпотетичні випадки. Тварі. І натягують його там на сову на глобус так, що, типу, що все, типу, ми тепер будемо займатися тим, що стрілять по цивільному населенню касетними боєприпасами. Ну, хай вони йдуть там цивільне населення десь на лінії фронту зараз. Особливо в Запорізькій області, тупо степ. Да, і там, кинуті села, там взагалі нікого там немає. Там плотність населення дуже низька. Там, це якщо ми беремо Донбас, то там від села до села 5 кілометрів. Ну, це як по всій Україні, там, де хлібороби працювали, бо це 5 кілометрів, це якраз приблизно те поле, яке можна обробити, там, ну, плюс-мінус, і так воно вийшло. А степ він не такий. Степ ти можеш там 40 кілометрів їхати, нікого не побачить. Ну, інша історія абсолютно. Повертаючись до півдня. На півдні забили декілька клінів. Один клін – це роботи на Новопрокопівка. Це на Токмак? Да, на Токмак. Інший временський виступ на Бердянськ-Маріуполь. Бердянськ-Маріуполь. І далі у нас іде, як вона Волноваха. Так, це Васильівка. Васильівка, да. Там забили клин. Цей клін, він дозволяє працювати артилерії, він дозволяє доставати до тієї самої першої і другої лінії оборони. І ми їх перемалуємо, вони і потягають резерви. Да, приходять нові резерви, ми розстрілюємо нові резерви, а тепер будемо касетним боєприпасом. Коли кажуть, касетний боєприпас. Касетний боєприпас він навіть в бліндажі може достати. Повторюсь, міна може закатитися під ноги. Всі не можуть сидіти в бліндажі, по-любому. Ні, ну хто має, конечно, в окопі сидіти, да. Понятно. Хтось буде сидіти в окопі, йому прилетить та міна. Коли ми кажемо, що там, ну, вартість цього боєприпаса, хай там 3 тисячі доларів. Штати приблизно так і розраховують, що там вбити одного російського солдата, там, ну, від тисячі доларів. Це абсолютно нормальна, ну, економіка війни, вона так працює. Техніку буде знищувати величезної кількості. Не забуваємо, що касетний боєприпас активно-реактивний. Він летить на 29 кілометрів. Стандартний фугас летить на 20 кілометрів. У нас є і з меншою дальністю дії боєприпаси. Тому це з усіх точок зору касети поміняють ситуацію на війні. Ти впевнений, що от прям сильно зможуть поміняти? Тому що є питання ж інформація, що вони вже, в принципі, є від деяких наших інших союзників. Ти розумієш, якщо йде мова, що там нам поставлять тисячу штук, там може стріляти по святам, там, типу, а друге питання, коли тебе ти можеш стріляти, коли треба. Ну, коли... Питання в кількості. Я ж не знаю, скільки на їх поставлять. Може 100 штук, може мільйон штук. Я не знаю.
Добре, ще одне дуже болюче питання, яке от, знову ж таки стосується півдня. Ну, тому що там на Донбасі більш-менш все очевидно, і на Куп'янському напрямку, Сватівському, а тут найбільша проблема. Я так розумію, що тактика цих мразів дуже зрозуміла. Тобто, що і вони дуже ефективно, до речі, використовують вертольоти тварі. К-52, от ті самі, і ви Києві бачите, іноді наші збивають, але у нас проблема в чому? Що вони працюють на достатньо великій відстані. У них є там спеціальна ПТРК-ракета, Віхер, якщо мені пам'ять не зраджує. І вона достатньо непогано попадає по бронетехніці. А наша фронтова ППО туди не дістає. І через мінне поле ми не можемо, наприклад, умовно, так як ми там робимо, тихенько відправити там групу з, там, з двома ПЗРК. Ну, відправляємо, звісно, але не завжди. І, на жаль, це проблема. Що з цим робити? F-16. Тому що... Авіація наша, понятно, теж не може довго там висіти, бо її зіб'ють. Її зіб'ють, так. Да. Тому що... Підходи Заходу були, в них, скажімо так, оцей середньої дії ППО, воно є проблемним. У них є там Евенджери близької дії, да, там всякі стінгери. Це стінгери просто, по суті, ну, на машині. Це стінгери плюс кілометр, да. Є там далекої дії Петріот, які суперефективні. Шикарна просто, річ. На Замси є. На Самси, да, типу, Сампті і так далі. А оце, типу, середньої дії знищувати вертольоти. Стріла, коротше. Да, це задача з комплексу F-16, на якому є ракети повітря-повітря. Літак «Авакс», який літає десь за спиною, з величезної відстані бачить кожен цей вертольот. F-16 100 кілометрів. F-16, да. Да. Він розстріляв би ці вертольоти просто як в тирі, да. Як в тирі стріляли б їх, на жаль. Ну, їх нема. Ну, їх нема. Знову питання, де союзників? Де касетні F-16? От. Коли будуть F-16? Будуть. Коли? Або дайте більше патріотів, щоб ми могли дозволити собі цей патріот поставити там умовно, щоб ланцет до нього не долетів, понімаєш, і там в умовних там 80 кілометрах від лінії фронту, і воно б хоча б кілометрів 20 над їх лінією прикривало. Тоді ніяких там не було б К-52. Кстати, нам дають дві установки. Дві установки пускових, ну це ж не батареї, це просто пускові установки, це просто підсилить існуючі. На Замси дають, чи там якісь, я читав, вроді успів перед ефіром. Ракети дають, да, да, всяких систем ППО. І нам Німеччина дасть, ну, ще один АСТ. По плану в 24-му році 4 Петріота отримаємо, але це 4 Петріота, вони в виробництві зараз. США. Коли ми їх отримаємо, ну тоді ситуація зміниться. Але, звиняюсь, наступ тоді вже закінчиться. Да. І є такі точки зору, що в принципі та сама Іспанія може дати, бо в них є Петріоти. Німеччина може, ну, може дати. Але це все питання гіпотетичне, да. Розумієш? Це питання гіпотетичне, їм треба буде щось десь оголити. Чи готові вони на це? Думаю, що не дуже. Що з цим робити? Тут питання в високих політичних переговорів. Я з своєї технічної точки зору сказати, да, треба F-16, да, треба Петріот. Окей, а що робити? Ну, окей, понятно, це в теорії. Окей, да. У нас є реальність, де наші війська, ну, понятно, окей, наступають дуже часто тепер просто вимушено в піхотному строю, тихенько. Ну, що я тобі поясню? Ми, да, не будемо про тактику говорити, хоча це не таємниця. Відкрийте будь-який форум, вам там все розпишуть, як там наші діють і так далі. Але це реальність, коли наші спочатку йдуть піхота, а тільки потім підтягається бронетехніка. Ну, нічого, крім Першої світової, мені не згадується, чесно кажучи. Там так само. Да. Це тупо жах. Тупо жах, так. Да. Да, у нас є бої такі, серії, що там втратили взвод, там 30 чоловік, бах, і все. Є і інші приклади, не теж не дуже хороші, але я їх не буду вспоминати в прямому ефірі. Да, бої дуже важкі, на жаль. І придумати нічого ми не зможемо. На жаль, ми 30 років голосували за якихось красних директорів, бляха-муха, за комуністів, я вичайся матюкнувся в ефірі, за комуністів. Ні, ти не матюкнувся, я сказав бляха-муха. Так, да, все, не матюкнувся. Нормально, все в порядку. Да, за якихось красних директорів, не будували свою армію, у нас були геть інші пріоритети, це там пенсії, ціна на гази, все інше, а про армію ми ніколи не думали. Чого грішить, я сам ніколи не думав, що ми будемо воювати. Ну, так. Да. І тому зараз ми вигрібаємо наслідки цієї всієї бездіяльності протягом 30 років. Бездіяльності в лапках, звісно. Бездіяльності, те, що ми, у нас був фокус, який завгодно, крім реформ, крім армії, крім незалежності, крім підсилення країни. Це понятно. Окей, добре. Тоді давай от абсолютно конкретне практичне питання. Власне, я ще раз уважно слухав, що говорив вчора президент Чехії, тому що це генерал. Натівський. І людина, яка дійсно генерал.
Ну, тобто, от, реальний військовий. А військові іноді говорять трошки більше, ніж дипломати. І він постійно цю тезу говорить. Я би дуже, на жаль, прислухався до того, що він сказав, а він черговий раз повторив, що в України є шанс десь до жовтня-листопада. Тобто, коли закриється можливість там. Ну, тобто, бо тільки Русня, напевно, вміє наступати в тих умовах, які вони наступали. Ні, ми теж, напевно, можемо, але в результаті ми ж не наступали. От десь рік тому, ну, не рік тому, а коли там ми могли, хоча могли би попробувати, насправді, але ми цього не робили. Наступ закінчився, да. Да. А, власне, і далі нас будуть зменшувати допомогу, ля-ля та паля, і тому тоді подібне. Тому, значить, відповідно, нам зараз треба досягти якихось максимальних успіхів. Як же нам їх досягати? Тобто, просто чекати, коли в них точиться арта? Як я собі бачу історію зараз, забиваються ці 4 клина. Вони забиваються, і ніхто не може сказати ні у їх нас, де, ні у попре, них, да. Де попре, де проб'ють. Там, де проб'ють, туди зайдуть швидкісні мобільні групи на тих самих леопардах, Бредлі, Мадерах і всьому остальному. Далі там степ. В цьому степу, да, у них є війська, але там нема укріплень, там нема за що зачепитися. Ну, у них є авіація довбана, от що проблема. Є авіація, але нам нічого не заважає. Тоді вже, коли прорив буде, да, вже підтягнуть щось там більш важке, типу, і цим важким збивати. Ну, може там пожертвувати навіть там оборону якихось з великих міст. Можливо, не знаю, це я фантазую. Тобто зараз іде, ну, от точиться, сточується арта, сточуються танки, сточується велича кількість особового складу. Логістика у них обрізана, тобто підтягнути вони нічого не можуть. Тобто зараз от, ну, так, набрікає, і колись воно прорве і попре. І до цього нарве попре залишилось, ну, геть мало. Ну, моя оцінка до місяця. Але ж ти бачиш, що вони, для чого вони зараз, ну, що, ніби очевидні речі. Ми, і вони, ми граємося в гру, а зараз ми десь в іншому місті вдаримо і відтягнемо туди резерви. От ці з**ки зараз нас намагаються на Куп'янсько-Сватівському напрямку просуватися і змушувати нас, наприклад, під загрозою Лиману, там, не знаю, Боровій, там, чи Куп'янську, перекидати туди резерви. Ну, от, наскільки... Резерва у нас ще дофіга. Чесно скажу, ну, тобто, я знаю ті бригади, які були сформовані, які ще не були в бою. І вони рвуться в бой, саме головне. Ну, тобто, там, типа, ми хочемо, але нас тримають, ну, чекають чогось. Ну, у нас вон ціла бригада, ця гвардія наступу, ну, вони використовуються, звісно, але по батальйону, наскільки я знаю. Ну, використовуються так, трішечки. Ну, батальйон поїхав, щоб... всі решта сидять на ППД, там, чи на полігоні, чи де. Щоб не розслаблялись, да, типу, щоб з'їздили, повоювали, повернулися і так далі, підсилили там, де треба. Ну, резерви у нас є. Тобто тут сумнівів немає. Окей, ще одне болюче питання. Не те, щоб дуже хотілося обговорювати, але ну просто скандал. Теж новостворена 47-ма бригада, достатньо така медійна бригада, я би так назвав. Її там багато дуже людей, які відомі, ну скажімо так, достатньо відомі. От, і там дійсно відбувся скандал. Є такий відомий діяч наш Валерій Маркус. Він письменник, там був атошником, був людиною, яка є зараз військовослужбовцем 47-ї бригади. І от він тут на днях написав, як би сказати, такий публічний, дуже жорсткий рапорт, де чуть ли не матюками покрив своє керівництво. І там, значить, сказав, що, значить, погане керівництво 47-ї бригади, не вміє керувати, людей там на м'ясо, свого безпосереднього начальника майора взагалі, кажеться, дігнератом назвав. Вимагає переведення себе там на якесь там низову посаду. Він там головний сержант, по-моєму, бригади. Він головний сержант бригади. Да, він вимагає себе там перевести на посаду там якогось начальника бойової машини і так далі. Що ти можеш сказати про цю ситуацію? Тому що, ну, чесно кажучи, таких прецедентів у нас були ці відосики там від щойно мобілізованих там чи ТРОшники, але це було дуже давно. Я такого давно не пам'ятаю, тим більше від дуже медійної людини, яка там фоткалась з Зеленським нещодавно. І це ще прямо, ну, коротше, твоя точка зору, тому що, ну, як-то це дуже нехорошо. Якраз розумію, що про новостворені бригади згадали. Ну, спочатку роль сержанта. Головний сержант бригади, ну, це по статусу, по суті, замкомбрига, по суті. Його завдання – це бойова підготовка, в першу чергу. Це спілкування з рядовими. Вочевидь, із того, що там відбувається, із того, що він пише, це своє це завдання, він провалив успішно. Тобто він цим не займався. Знов-таки, я не був в 47-й бригаді, я сужу виключно з публічної інформації, яка там є. Там вже є позиція вже і офіцерів 47-ї бригади. Так, да, ладно б там були офіцери якісь, не знаю, там піджаки, які вчора прийшли. Ну, це всі офіцери в 93-й бригаді воювали, я вибачаюся. 93-я – це дуже серйозна, дуже бойова бригада. Кожен з цих офіцерів, вони всі там нагороджені орденами, вони всі були поранені, деякі по декілька разів були поранені. Що не можна сказати, я вибачаюсь, про цього конкретного медійного товариша.
Він теж був, воював, там, здається, якісь поранення у нього є і так далі. Але він там в 15-му році пішов, писав книги, там блогер був, там десь подорожував, щось там ще. А ці всі люди, про яких він розказував, вони весь цей час воювали, всі ці 9 років. Я сам не військовий. Мені, я не можу там судити, але я бачив багато різних конфліктів. Ну, перше питання, зараз що відбувається? Уяви себе рядовим 47-ї бригади, для якого сержант, одна з реформ НАТО, це у нас команди, офіцер видає не рядовим, видає їх сержанту, а сержант їх транслює вже рядовим. Тобто рядовий спілкується з сержантом, сержант спілкується з офіцерським складом. І виходить так, що головний контактна персона каже, що офіцери всі предателі. Вони всі провалили все, що тільки можна, вони там, ну, там так написано, що це просто, м'яко кажучи, звинувачення в зраді, по-іншому це не назвеш. І це виходить, що всі солдати зараз, вони зневірені в офіцерському складі, а вони зараз приймають участь в наступі, ну, тобто наступальні операції, ну, як мінімум, подорвані. Ну, не можна сказати, що вони зірвані. Є сьогодні звернення від керівництва бригади, там, здається, полковник Сак, да, який закликав до єдності. Ну, просто, вибачте, я теж не військова людина, але я просто дуже багато читаю там, типу, всяких статутів. Просто, ну, якщо це питання не буде вирішено, значить ця бригада має бути виведена в повному складі з фронту, відправлена на полігон, мають бути розборки, ну, тобто, да, ти розумієш, там, перевірки, хто кому куди, хто куди, хто яку догану получить, хто куди буде. Ну, тобто, ти розумієш, вони не можуть брати участь тоді в бойових діях. Це значить мінус одна бригада. Це треш просто. Людина, ще яку готували рік для атаки. Вони, ладно, це була якась, ну, я не знаю, ну, це бригада гарно повазі, підготовлена, да, вона накачана американською зброєю, там у всіх це гвинтівки R-15, Бредлі, ну, це, що я бачу по, ну, хорошо, офіційних, там все хорошо, та сама, як і Безугла, яка поїхала, все пофоткала, опублікувалася в Фейсбуці, ну, дякую Безуглі за таку важливу інформацію про 47-му бригаду. Кстати, чому її не притягають до відповідальності за ляпання язиком, вибачте, не, не знаю, мовчу. Ну, ми дякуємо за те, що ми тепер знаємо, що таке 47-му бригада. Я про Юрія Бутусова трендіть, так можна. А тут, да, ладно, не будемо пропагати. Не будемо, ну, я просто кажу, що вона гарна, оснащена ця бригада. Все, і воно є хорошо. І зараз виходить так, що, ну, військове керівництво повинно їх дійсно відвести на ці позиції, завести когось іншого. Це питання, поки там прийдуть, це час. Це, знаєш, ті одразу контрнаступ підуть в тому, да, місці вони однозначно вдарять, бо вони знають, що 47-му відвели, бо всі ж прекрасно знають, з ким вони воюють. Ну, хтось там в полон потрапив, хтось там, ну, це ж понятно, тут відкрите. Це, знають, да, це прекрасно зрозуміють, що хто, і та наша сторона знає, хто з того боку знаходиться, і вони знають, хто з того боку знаходиться. Тобто це, ну, з усіх боків підорваний військовий потенціал Збройних сил України. Ну, я не можу сказати, що критично подорваний, але серйозний удар був нанесений. Це все. Я знаю багатьох головних сержантів бригад. Я не можу собі уявити ситуацію, я знаю деяких головних сержантів, це з 2014 року. Це люди на цю позицію ставлять людей, яким довіряють всі. І солдати, і офіцери, офіцери, і волонтери, і волонтери, і всі. Да. І зазвичай головний сержант там артилерійського дивізіону, чи батальйону, чи бригади – це людина контактна, яка вирішує всі питання. З усіма посміхається, там з усіма… Да, це комунікаціонщик. Він приходить і каже, які в тебе проблеми. Да, давай тут вирішимо, тут домовимося, тут там компроміс якийсь достигнемо, тут він, тут там ще раз, тут, ну, знайдемо якісь проблемні питання, все закриємо. А тут в лоб взяти і сказати, що командування бригади, ну, це, м'яко кажучи, дуже погано, те, що відбулося. Знову ж таки, це абсолютно не про особистості розмова, друзі, повірте, сам факт. Нам в жодному разі не можна допускати пригоженщини в нашій армії, тому що нам срака, друзі, якщо у нас таке почнеться. Вибачте, ми маємо розуміти, що справа не в тому, що всі мають бігати і там згідно відповідно, бажаю здоров'я, дозвольте звернутися, пане майор. Ні, просто це питання про те, що, ну, або у нас армія, або у нас не армія. У нас є, я вибачаюсь, головний сержант сухопутних військ ЗСУ. У нас є командуючий сухопутних військ. У нас є головнокомандуючий, який йому в Фейсбуці, я вибачаюсь, коменти пише. Валерій Запорожець, да. Тобто у них є контакт. Ну, ладно, він сказав,
сказав, там, я не знаю, як звернутися до головкому. Він міг би прийти і сказати, в мене конфлікт з таким-то майором, давайте його вирішувати. А людина взяла, так, типу, бах, Фейсбук, порушивши, до речі, устав. Це не можна робити, те, що він зробив. Там, не кажучи про укази, там, наказ номер 73, який забороняє такі речі публікувати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він з усіх боків винний. А цей же рапорт, він поїде, це внутрішня документація? Звісно, його не можна показувати. Ну, ніяк не можна показувати. І навіть публічно, ну, тут цікаве питання, може він свою позицію назвати, чи не може? Ну, по ідеї, може. Ну, внутрішню документацію точно не може показувати. Ну, тут мільйон запитань, все, що було зроблено. І все це мінус, насправді, для війська. Ну що, друзі, тому закінчимо цей ефір простими словами. Допомагайте Збройним силам України в будь-якому разі. Збройні сили – це ми з вами. От просто, тому що ми з вами маємо бути або ви ЗСУ, або для ЗСУ. ЗСУ – це дійсно народна армія, і тому від нашої з вами допомоги залежить все. Я підкреслю ще. Тому, друзі, якщо ви хочете допомагати ЗСУ, шукайте правильні канали. Один з таких є фонд «Реактивна пошта» Павла Нарожного. Донатьте, і тоді у рашистів буде більше тих, хто ніколи не буде вбивати українців. Дякую вам за увагу, побачимось.